Днями Мукачево сколихнула новина про те, що в місті попри карантин відкривають магазини. 13 квітня у міськраді відбулося засідання комісії ТЕП та НС номер 9, згідно з рішенням якої з 14 квітня на території Мукачівської міської ОТГ дозволено працювати непродовольчим магазинам оптової та роздрібної торгівлі загальною площею не більше 200 квадратних метрів. Виключно за дотримання превентивних умов, серед яких забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту, безпечної дистанції, проведення періодичної дезінфекції приміщень тощо. В декотрих населених пунктах України карантинні обмеження лише посилюють, в той час як в Мукачеві відкривають магазини. Як до цього ставляться місцеві, зараз питаємо. Та думаю, що для роботи людям треба щось жити. Не всі можуть жити за то. От я пенсію 1700 маю. Та треба десь людям робити, розумієте? Ну так, звісно, соблюдати треба, щоб в масках були, щоб розстояння було. Ну, я вважаю, що на даний період це не дуже так і необхідність, щоб магазини були відкриті. Або можна зрозуміти і власників магазинів, так як вони платять за оренду, товар стоїть, їм також потрібно заробляти в період карантину. Але все ж таки, як карантин, ви думаєте, що краще би не відкривали до завершення його? Так, до завершення не потрібно було відкривати. Треба, бо все до очереді то є. Щоб не було черги, їх треба відкривати? Звісно, мало би треба, бо черги там і там, але... Да, я за то, чтобы открыли магазины, я за то, чтобы работали базары, чтобы работали аптеки. Ну, как вам сказать, ломбарды не очень, потому что ломбарды люди отнесут последние, понимаете? Вот, ну, и я пускай открывают, потому что предприемцы мают работы, иначе не будет денег в бюджете. Их вообще не треба было, наверное, закрывать. Мне так кажется. Ну, все его разумеют. По собі, як краще їм. Ну, то, що відкривають, то і добре. Чи ми скоріше це закінчилося, щоб все це пооткривали. Чи треба їх відкривати? Ні. Краще було закриті на карантині? Угу. Що ви так думаєте? Ну, бо вірус ходить, та ліпше все було поберегти. Я з Ужгорода, я лікар, і я, звичайно, за карантин. Тому що найближчим часом ми очікуємо різкого збільшення кількості захворівших. І ті, хто повернулися, якраз у них закінчується інкубаційний період. Тому я би особисто зробила би повну ізоляцію, ну хоча б до наступної середи. Тоді вже буде чітко ясно, хто захворів, хто заражений, хто. Тому що зараз при близьких контактах дуже висока ймовірність зараження. Ми поспілкувались поза камерою з продавцями місцевих магазинів, які відчинили напередодні. За словами більшості з них, відвідувачів та покупців сьогодні одиниці. Декотрі торговці через це зачиняють крамниці значно швидше, працюють неповний робочий день. До слова, у багатьох інших містах України магазини залишаються зачиненими. Рішення про дозвіл на їх роботу приймається на рівні місцевої влади, так як, зокрема, його прийняли керівництво Мукачівської міської ОТГ.